На передовій сьогодні 4 обстріли. Бойовики вели вогонь на Донецькому та Маріупольському напрямках. Українські військові відповідали. Утім, не війною єдиною. Керівництво Об'єднаних сил влаштувало для бійців сюрприз. Який враження армійців бачив Ігор Левонок. Шахта державного підприємства «Артемсіль». Тут видобувають стратегічний мінерал – кам'яну сіль. Глибина близько 300 метрів. Одне з найбільших родовищ у Східній Європі. Копальня віком 137 років. За цей час тут видобули мільйони тонн солі. І цим ресурсам не видно кінця. Представляете, у нас запасы какие под городом Солидаром, что мы за эти 137 лет на поверхность выдали всего лишь от пределов до 3% всего лишь. Під землею у соляних глибах людські руки створили унікальні барельєфи, лабіринти і зали. В одній з таких встановили сцену та партер. На підмостках артисти справжньої опери готуються до концерту. Особливий концерт і особлива аудиторія. Більшість глядачів – це військовослужбовці бойових підрозділів, які нині захищають Україну на Донбасі. Організатором виступило командування операції об'єднаних сил. Підтримку забезпечили Донецька та Луганська обласні адміністрації. Цей концерт будуть дивитися мешканці Донецької і Луганських областей, військовослужбовці зі складу об'єднаних сил від солдата до командувача. Те, що зараз відбувається за моєю спиною, виглядає фантастично. Ще зранку ці воїни билися з ворогом на передовій, а зараз для них на сцені грає симфонічний оркестр. Вони слухають оперу. І усе це тут, за якихось 20 кілометрів від лінії фронту. Луганська область на лінії зіткнення. Цілу ніч обстрілювали. Олег взагалі до опери потрапив уперше в житті. Та ще й за таких обставин. Глибоко під землею армійці слухають арії з опер Джузеппе Верді, Жоржа Бізе, Моцарта. Командир роти Микола приїхав з пекельної Авдіївської промки. Приголомшений. Трохи незвично. По-перше, місце, по-друге... Хто вас запросив сюди? Командувач ОС. Маю. По суті, ця оркестрова зала видовбана в соляному пласті. Стіни, стеля, підлога – усе це кам'яна сіль. Але послухайте, яка тут неймовірна акустика. Класична музика та релакс. А ще 2 години солдати подихали цілющим соляним повітрям. І вже надвечір роз'їхалися до своїх окопів, де війна триває. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Подробиці. Телеканал «Інтер».